Олег Ляшко, Радикальна партія. Влада нам розказує, що ми маємо підіймати ціни на газ, бо немає грошей в бюджеті. І ми не виживемо без кредитів Міжнародного валютного фонду. Я вам хочу зараз навести приклади, як грабують українців під прикриттям влади, і що насправді ми можемо вижити без будь-якого бюджету, коли в Україні буде чесна влада. Сьогодні за моїм дорученням мої колеги народні депутати Андрій Лозовий, Ігор Мосійчук, Євген Дейдей перебувають в Одеській області в порту Рені. Ми засікли там дві баржі із контрабандним лісом-кругляком. Покажіть, будь ласка, відео цього контрабанду лісу, який вивозиться з Одеської області. Викликали міліцію, поліцію. Поліція вилучила документи. Це займається фірма «Агрорені ЛТД». У порт зайшло ліс-кругляк. Тисячі тонн лісу-кругляку. Ось одна накладна. А ось друга накладна. У порт Галац, Румунія, із цього ж порту цей же товар виходить вже під назвою «Дрова паливні». Одна й та сама фірма у порт завезла 20-го числа ліс-кругляк, а вивозена Галац Румунією «Дрова паливні». Отакі дві біржі із лісом-кругляком, а насправді з дровами паливними, а насправді з лісом-кругляком ми зараз затримали в Рені. До речі, щоб ви знали, грузчики цього порту Одеського в Рені не получають місяцями зарплату. Кожен день іде контрабанда лісу через порт Рені, через інші українські порти. Учора Держкомстат, ось цей ліс, який зараз затриманий контрабандою. У Держкомстат учора оприлюднив дані, 3 мільйони тонн дров паливних цього року вивезли з України. Я передаю вітання президенту Порошенку, який кілька місяців тому заветував наш закон, який пропонував заборонити вивезення дров з України. Тому що кожен в Україні знає, що під виглядом дров везуть насправді ліс-кругляк дорогоцінний, варварські вирубують ліс від Карпат до Сумщини, вивозять в Румунію, вивозять у Турцію, вивозять у Польщу, створюють робочі місця для наших конкурентів, а Україна сировинною колонією перетворилась. Президент Порошенко заветував закон, який давав би можливість припинити цю контрабанду. Чому вони заветували цей закон? Тому що вони самі заробляють на контрабанді. За оцінками міжнародних фахівців, мінімум на 5 мільярдів доларів щороку з України вивозиться контрабанди. Просить влада мільярд доларів кредиту Міжнародного валютного фонду, самі мільярдну контрабанду везуть з України. Я вимагаю від влади, від Генеральної прокуратури, від Служби безпеки розслідувати, чому в порт Рені заходять дрова, ліс-кругляк, а виходять дрова необроблені. Притягнуть до відповідальності митників і всіх, хто кришує цю контрабанду.